аварія, зникнення з місця події, пошуки водія втікача. І усе це відбулося у Маріуполі за якихось кілька годин. Але тепер по порядку. ДТП сталося на перехресті двох вулиць. Лексус в'їхав у «Шевроле». Просто сиділи от у кафе, в Чебуречному сиділи. І от така от раз, аварія произошла, розумієте? Ні. Страшно було? Очень страшно. Як розвивалися події того вечора, можемо припустити, підслухавши розмову між правоохоронцями. На перетині проспекту Перемоги і вулиці Можової на світлофорі пригальмував таксист, водій легковика «Шевроле». Він чекав, доки загориться зелене світло. Як раптом, на шаленій, за словами свідків швидкості, ззаду у нього влетів автомобіль «Лексус». Він не тормозя, він просто б'є «Шевроле». «Шевроле» відносить, чуть-чуть не зацепляє, там, буквально в міліметрах не зацепляє машину. От, і вилітають на встречне движення. Ну і «Лексус» тормозить. Удар був надзвичайно сильний, про що свідчать пошкодження на автомобілях. Передня частина «Лексуса» повністю розтрощена. Задня частина «Шевроле» тепер одна суцільна вм'ятина. Очевидці цієї аварії розповідають, що таксист травмувався, навіть сам не міг вибратися з автомобіля, тож йому пересісти у карету швидкої допомагали патрульні поліцейські. І тут почалося найцікавіше. Водій «Лексуса» ці кілька хвилин використав для того, щоб втекти. Свідки аварії розмірковують, може перелякався, може думав, що зможе уникнути відповідальності. Лучше бы помог вылез человека вытянуть с машины. На місці аварії, утім, залишився пасажир «Лексуса». Чоловік розповідає, що машина насправді належить йому, утім, за кермом сидів його товариш. Як сталася аварія, навіть не встиг зрозуміти, бо спав. Машина моя, а водитель. Він говорить, що машина не його. Я знаю, люди слідуючи сказали, що водитель збіжав. Утікача одразу кинулися шукати патрульні і не безрезультатно. Водій встиг дістатися дому. Там його і знайшли патрульні та привезли на місце аварії для пояснень. Утім, поліцмени причину, чому сталася серйозна ДТП, і без пояснень кермувальника можуть назвати – це алкоголь. Водителя повезли на свидетельствування по предварительним даним. Він з явними признаками алкогольного оп'яніння. Сам водій на камеру говорити відмовився навідріз. Молодий чоловік. Говорят, ви випивши були, ні? Свою причетність до аварії, кажуть правоохоронці, цей чоловік усіляко заперечує. Але у той же час сам собі суперечить. Ну, він отрицає і в той же момент спрашує, я кого-то там вбив, не вбив. Косвенно говорить, що він був, да, причастен до ДТП. Оформлення аварії трохи загальмувало рух на проспекті Перемоги, зокрема зупинилися тролейбуси. ДТП, ждем. Поки заміри зроблять. А давно стоїте? 2,5 години вже. Утім, автомобілі курсували проїжджою частиною у звичному режимі. Машини учасники ДТП з дороги довелося забирати евакуаторам. Усі ж крапки у цій аварії поставлять слідчі. Визначать, напевне, винуватця ДТП.